Три дні, три вистави. Театрали планують відсвяткувати День Незалежності України степом. З 24 до 26 серпня в селі Подвірному Новоселицького району відбудеться другий фестиваль справжніх театральних патріотів. Можна привезти з села справжнього патріота на театральну виставу, а можна привезти акторів до села на фестиваль справжніх театральних патріотів. Фестиваль справжніх театральних патріотів. Фестиваль «Степ» або фестиваль справжніх театральних патріотів вже вдруге пройде у селі Подвірному Новоселицького району. Цього разу актори з Хмельницького, Києва та Чернігова, так би мовити, прокладатимуть дорогу до села. Фестиваль «Степ» – це театральна дорога до села. За словами Миколи Бабина, фестиваль спрямований на перевірку театрального патріотизму поміж акторів. Він мотивує виразити себе не в світському середовищі митців. Театральний митець. Ти їдеш в Париж, щоб здобути престиж, а слабо поїхати в село. Усіх любителів театральних вистав Микола Бабин запрошує цими вихідними завітати у село Подвірне Новоселицького району. Щиро запрошую всіх на другий фестиваль справжніх театральних патріотів, який буде проходити в селі Подвірне з 24 по 26 серпня. Чекаємо. Антоніна Філь, Чернівецький промінь.